Слава Ісусу Христу! З вами отець Петро Жук. У цій програмі ми з вами поговоримо про місце християн у храмі. Як нам відомо, храм поділяється на притвор, храм вірних і святилище. Саме такий поділ показує нам відповідне місце кожного члена церкви. На Божественній літургії ми чуємо молитву за оголошених. І часто буває, ставимо собі питання, а про кого саме йдеться у цій молитві? Оголошені – це люди, які готуються до хрещення. Вони повинні пройти певну катехізацію. І в часи богослужінь вони переважно стояли у притворі. Але перед літургією жертви, за традицією, змушені були також і виходити з храму. Також в давнину каятники, які через тяжкі гріхи були виключені з церковної християнської спільноти, перебували у притворі. Вони повинні були принести покуту, стоячи у притворі в часи богослужінь, та просили вірних про молитву за них, щоб знову повернутися до лона церкви. Зараз ця традиція оголошених чи каятників у притворі відійшла. Двері Божественного храму є відкриті для всіх людей, хто прагне знайти Бога, тому зараз немає якихось особливих вимог, де мають стояти оголошені у храмі. На хорах або на крилосах церковний спів супроводжують співці, хористи, підносячи своїми молитвами наше серце до небесної краси і відвертаючи нашу увагу своїм співом від земних турбот. Краса співу у мистецькій глибині є неначе образ духовної, надприродньої і вічної краси. У святилищі, як і в головній частині храму, приноситься безкровна жертва. До святилища, як до символу неба, де міститься престол Небесного Царя, звернена вся літургійна спадщина і традиція нашої церкви. У святилищі можуть перебувати архієреї, священнослужителі, диякони, духовні особи та вівтарна дружина. Вже вівтарна дружина – це спільнота юнаків, на яку церква покладає особливе завдання – прислуговувати під час богослужінь, допомагати та підтримувати порядок і чистоту у святилищі. Церква всім пригадує їхні взаємні обов'язки і всім голосить закон любові. Приступаючи разом до Пресвятої Євхаристії, християни вчаться вважати себе взаємними братами та пам'ятати, що не той достойний, який має дорожчу одіж, а той, що достойніший в очах Всевишнього Бога. Отже, бережімо слова митрополита Андрея Шептицького і пам'ятаємо, що церква є тим місцем, яка впроваджує нас в духовний світ святості та поєднює нас із Богом.